Як показують себе на фронті дрони камікадзе, особливості керування ними та скільки танків вже підбили військові 35-ї бригади, запитаємо у того самого Гагаріна, керівника проєкту дронів камікадзе. Вітаємо вас в ефірі. Вітаю. Який слава фон Україні, у вас? Слава нації, слава морської піхоті. Героям слава. Федерації. І смерть клятим ворогам. Який фон у вас? Точно Гагарін відповідає позивному. А ми тут обговорювали, чи будете ви в балаклаві. Все ж таки в ній. Але дещо побачили таке волосся, очі вже більше, ніж в сюжеті. Трохи привідкрили завісу. От давайте поговоримо про дрони камікадзе, якими ви керуєте, які ви виробляєте. Дуже цікавий сюжет ми побачили, і одразу виникло кілька питань, які доречно якраз вам і поставити. Розкажіть про виробництво цих дронів, скільки часу йде на підготовку однієї пташки і які технічні характеристики, тому що ми постійно говоримо про те, що нам потрібні дрони, Міністерство оборони займається там якимись складними розробками, але тут ми бачимо, що наші військові самі здатні робити їх. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це. Так, отже, я перепрошую за свою українську мову, отже, у мене суржик зараз буде. По-перше, ці дрони ми виробляємо завдяки волонтерам, які нам допомагають. Це дуже багато волонтерів, і це дуже великий фонд корпорації монстрів, який є в Одесі, Екатерина Женика дуже допомагає нам. Етап створення дронів, це починається з того, що ми якусь кількість обладнання заказуємо в Китаї, в Європі і приходить через границю до нас. Після чого наші спеціалісти, волонтери, а також ми, військові, збираємо ці дрони згідно нашим технічним потребам. А саме наші дрони, в залежності від вартості, від 300 до 500 доларів, мають можливість нести вагу до кілограму, скажімо так, нашого озброєння, вибухівки, вражаючих елементів. Та дальність, яка нам практично потрібна. Це ми можемо робити, що це буде до 3 кілометрів, або якщо більш коштовний дрон камікадзе, то може працювати на дальності до 12 кілометрів. Гарін. Це опять також залежить від погодних умов та залежності працювати, як працює РЕБ. Гарін, у сюжеті ви сказали, що ваші дрони виявити складніше, ніж іранські мопеди. А поясніть, чому? По-перше, дрони працюють на певних частотах, які дуже важко виявити. А якщо також виявляється, то дуже це важко перешкоди ставити, тому що ми маємо можливість на цих дронах літати на висоті 1 метр або 5 метрів над висотою. Тобто ми можемо дуже низько до поверхні землі підлітати до орків та їх знищувати. Як ви визначаєте цілі, по яких будете працювати? І яка дальність ефективна роботи дронів от в бойових умовах? Ми розуміємо, що є там технічні, теоретичні розрахунки, але на практиці яка максимальна відстань ураження і наскільки близько до ворога мають сидіти наші бійці, які керують дронами для того, щоб ефективно вразити? Треба розуміти, коли ми працювали по Угледару, у нас дальність контакту з противником майже була там до 400 метрів, і ми могли працювати. Саме комфортна для нас відстань – це приблизно 3-6 кілометрів. Це по-перше. І визначає цілі сам командир, якому підчиняється моя група. Він каже, вбий їх, і ми працюємо від нас на там, його інтереси. А дрон камікадзе фактично одноразовий безпілотник. І дійсно це круто, що вам вдається за там, кілька сотень доларів нищити багатомільйонний танк російський. Як обирається ціль? От, тому що ми ж розуміємо, що от дрон, якщо він полетить і вразить певну ціль, ну, є фактично одна спроба, і вже втратимо його, і більше його не повернути, лише нові придбати і нові переобладнувати. Як це працює?
По-перше, у нас є дорозвідка, ми володіємо обстановкою на нашому фронті, розуміємо, де можливі підходи противника, де висадка піхоти, де БМП або танк підходить. У нас є час для того, щоб ми привели дрон в бойовий стан, а він вже взлетів і підлітав. Навіть при цьому, якщо танк вже має там можливість там втікати, як коли він відпрацював там, то у нас є можливість його дозігнати. Догнати, тому що скорість дрона може досягати до з боєприпасом до 80 км в час на годину. Скажімо так. Чи є у вас проекти того, щоб збільшити вагу, яку можуть піднімати такі дрони, відстань, яку вони можуть долати? Чи йде вдосконалення? На даний час у нас вже є дрони камікадзе, які вагу піднімають до 3 кілограмів. Ми зараз в бойових умовах їх тестуємо. Розумію, що треба допрацювати. І, условно кажучи, розуміємо вже, коли починаємо його ставити на більш таке серійне виробництво. Це... Перше, упирається, можна так казати, в кошти, які, опять же, таки фонд корпорації «Монтра» збирає для наших потреб, для розробників. Це упирається в комплектуючі, які ми постійно чекаємо, коли вони дійдуть до нас з Європи чи з Китаю. Стосовно мене, я керую і дуже багато... маємо можливість спілкуватися з іншими спеціалістами з України, які працюють над цим. І дуже багато таких груп, таких як я, які працюють в цьому напрямку. Треба розуміти. Головнокомандуючий Валерій Залужний заявляв про створення окремих підрозділів БПЛА, окремих батальйонів. Розкажіть, чи почався етап створення їх? Ми так розуміємо, це будуть певні групи людей, навчені, оператори дронів, які повноцінно будуть вести війну сучасну, завдяки сучасним технологіям. Що вам про це відомо? І от наскільки ваш підрозділ, він є штатним в структурі 35-ї бригади? Є штатні структури в бригадах, які працюють в інтересах аеророзвідки. Ми також працюємо в інтересах аеророзвідки. Це, по-перше, бажання нашого командира створити цей, розвивати цей напрямок. Так, я також чув, що є бажання керівництва нашого там Міністерства оборони, щоб вони починали там створювати штатні підрозділи, і ми, скажімо так, працюємо паралельно. Тобто, поки вони щось там уже зроблять, у нас вже є існуючі наработки дронів та існуючі спеціалісти вже підготовлені. А чим відповідає... У нас є можливість тільки на фронті. А чим відповідає ворог на появу у нас таких пташок-вбивць? Чи є в них щось подібне? Як вони представлені в небі і в контексті дронів камікадзе? Що в них є? Вони також працюють в цьому напрямку. Вони також мають дрони камікадзе. Також такі, отже, такі ж самі. Це, на жаль, це так. І ми працюємо над діями протидії стосовно. Ми також полюємо над операторами дронів, керектировщиками, їхніми операторами розвідки, скажімо так. І є определений протокол дії щодо протидії до них. Паралельно, називаємо так, вони також дуже-дуже бачать цьому перспективу. Навіщо посилати піхотинця, якщо можна відправити дрони, які нищать все, що тобі потрібно? Але тут є надія, що санкції таки працюватимуть ефективно, і вони не будуть мати доступ до нових технологій, до чіпів, які складно знайти для росіян, і сподівання на наших європейських та іноземних партнерів. Ну, а з іншого боку, уряд спростив зараз правила ввезення комплектуючих для дронів, тож сподіваємось, що ефективність, дальність ваших пташок, вона лише буде покращуватися. Гагарін, а ваш браслет зараз з вами, скажіть?
який ви постійно носите? А це мій браслет, але він надруковане там побажання. Нам мені сказали, що там Гагарін, ти тільки мій, так? І продовження Дня Святого так. Валентина. Це подарунок був від так. вашої коханої, так? Так, звісно, це від моєї коханої. Це, по-перше, перепрошую по поводу тематики санкцій. На жаль, таке становище, що Україна зняла свої санкції, але інші держави поставили свої санкції, і нам важко через інші держави з Європи, Словакію, Польщу та інші держави ввести те, що нам потрібно. Тобто проблема зняли, тепер поставили. Не в тому, що Україна ускладнила ввезення, а тепер інші країни трохи блокують, да? Є таке, да. Тому зараз таке становище, що мені при виконанні бойових завдань ще потрібно тримати руку на пульсі з телефоном, з'ясовувати, які там поставки, що робиться, як швидко збираються кошти фондом, і ми працюємо згідно наших планів та амбіцій, скажімо так. Ще раз озвучте, будь ласка, який фонд допомагає вам збирати гроші на дрони, тому що, можливо, хтось з глядачів захоче долучитись до підтримки. Це фонд, він, його назва Корпорація Монстрів, керівник цього фонду Екатерина Нашевникова. Друзі, шукаємо в інтернеті, долучаємось, підтримуємо донатимо. Дуже потрібну ініціативу по нищенню ворога на українській землі. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися до ефіру, розповісти важливу інформацію про дрони Камікадзе, героям слава, ну і вітання вашій коханій, яка змогла зараз побачити вас в прямому ефірі. Тримайтеся, усім бійцям привіт величезний від нас.